Друзья, сегодня у нас вареники с черешней готовит наш шеф-повар бабушка. Значит, подготовленное тесто. У нас тут горячая вода, силь и мука. Наши черешни. И сейчас я тоже приступаю в помощницы. А миска в муці повинна бути спеціально, щоб вони не прилипали. Так, раз, мукою. Вложимо по дві штучки черешеньки, тому що черешеньки великі, вони потім вилазять. А варенички у нас виходять маленькі. Так, і... О, а я не знімала, оказується. Опа, раз. Є, такий красавець. Красавець. Закрутили його красиво. Трошки мутички. І поклали його. Туди ж, да. А тим часом вода гріється. Потім будемо варити. Наліпили. І от що цікаво, мої такі виходять довгенькі, а в мами виходять кругленькі, закруглені. А в мене довгенькі, як серделька. Водичка закипіла, зараз будемо загружати вареники. Потім будемо викладати в кастрюльку. Підготували масло вершкове. Трошки сольки кидаємо. Чуть-чуть. І загружаємо вареники. Пішли купатись, варитись. Тепер, коли вони піднімуться, ми їх витягнемо. Ще не закипіли. Помішали їх, щоб вони не пристали до дна. Закипляти разочок, ще раз помішаємо їх і будемо доставати. Достаємо. Масло додаємо. Не шкодуємо, як кажуть, кашу маслом. Не спортиш, точно так же і вареники. Тепер помішати, щоб не злиплись. Вареники з черешнями від нашої бабушки готові. Зараз будемо накривати, красиво подавати. Друзі, бережіть батьків, поки вони є. Відчуваєш себе дитиною. Це можна. Можна куштувати. Зараз насправді попробую. Я рукою, вибачте, воно смачніше. Смачно. Сочні, вкусні. Пробуйте з черешнями. Зовсім інший вкус, ніж з вишнями. Вареники купаються у сметані. Вареники у сметані, вареники непогані. Дуже смачні. Приємно.